Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 18 серпня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати сорт плота середньо-пізнього терміну дозрівання під назвою GeoPride. Це американська селекція, селекціонер Floyd Zeiger. Ось так виглядають плоди. Плоди недружно созрівають. Можна його збирати десь 10 серпня по 10 вересня. Ті плоди, ось цей плод вже повністю зрілий. Цей плод ось теж повністю зрілий. Це ще зелені. Зараз покажу ще декілька сортів плотів. Не примикайтесь. Ось маю в своїй колекції ще такий плод середньопізнього, а можливо навіть пізнього терміну дозрівання. Він дозріває десь у вересні, числа 5-10. Це теж американська селекція, селекціонер Floyd Zeiger під назвою Flower Queen. Дуже величезні подяки. Це в мене щепа в дерево, і є окреме дерево, на якому в цьому році дуже багато, перше подоношення, дуже багато плодяк висить. На вигляд десь грамів 130-140 цей плод. Ось так виглядає. Ось для зрівняння щепа Точі-Сан. Ось ще одна щепа Точі-Сан. Вона ще зелена, вона десь теж починає созрівати десь 5 вересня. Ось так. Це у нас Flower Queen. Зараз покажу ще один плод пізнього терміну дозрівання. Не примикайтесь. Ось маю ще один сорт плота. Цей сорт пізнього терміну дозрівання під назвою Double Dandy. Це теж американська селекція Floyd Zeiger, Каліфорнія. Цей сорт я прищеплював собі оце третій раз. На третій раз тільки попалось те, що я хотів. Перших два рази я купляв сорт Double Dandy, в мене получився сорт GeoPride, так сказати, пересорт. Цей сорт Double Dandy ще зелений, я обов'язково зніму відео, це перші сигнальні плоди на окремому дереві. Зав'язалось ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість плодів. Ось такий, він такий рябенький, цікавого кольору. Ще я його накуштував, не знаю. Нічого страшного. В цьому році скуштую, вже сорт провірений. Треба тепер, щоб він виспів на дереві, щоб отримати якісний смак. Бо у зеленуватих плодів смак не такий яскравий і не такий цукристий, і не такий ароматний. Це у нас Double Dandy. Ну, зараз перейдемо к сорту, який я почав знімати, GeoPride. Так, ось у нас GeoPride. Це у нас гібрид сливи і абрикосу. Зараз будемо його зривати на дозарювання. Ось отакий має вигляд. Самі плоди червоного кольору при повному достиганні. Якщо його положити на дозарювання, він становиться дуже класного смаку. На дереві не так. Всі сливи і дебойні сливи я рекомендую зривати перед тим, як вони починають дозрівати, на дозарку. На дозарювання. Як це робиться? Ось ми бачимо, що вже день, два, три, чотири, п'ять доходить якийсь сорт сливи. Ну, він ще на смак зеленуватий, немає такого яскравого смаку, як повинен бути. Ми його беремо, зриваємо, ложимо в ящики і кладемо його десь в темне приміщення, прохладне. Найкраще це у підвал, звісно. Якщо немає підвалу, можна в літній кухні, десь в сарай, в гаражі, якби там не було дуже великої спеки. І тоді він десь днів 5-6 до 10 може лежати, він розм'якчається, становиться
дуже смачний, соковитий, набираю цукор, просто смокота. Так ми робимо дозарювання. Ну, зараз я сніму, положу на дозарювання цей сорт, і з вами десь днів через 5, через 7 положимо на ваги і скуштуємо. Цей сорт, так само як і депоїдні сливи, потребує обробок від шкідників і від хвороб. Ті обробки, які я проводив в цьому році, схема обробок скину в описі під відео. Кому цікаво, можете ознайомитись і робити так само, як і я. Ну а так, по вирощуванню урожайний бачу сорт. Крупний, смачний, цікавий. Тепер ждемо, як дозаряться плоди і будемо куштувати. Не примикайтесь. Сьогодні у нас, друзі, 22 серпня. Ось такий вигляд маємо на плоті GeoPride. Знімав його 18 серпня. Пройшло 4 дні. Вже бачу, такі є більш м'якенькі подяки. Ось. Отак, якщо витираємо пруйновий нальот, у нього дуже великий такий пруйновий нальот. Ось отакий вигляд на сонці. В кроні ось отакий буде вигляд у нього. Дуже пахучий сорт. Класний аромат в нього. Давайте побачимо, яка вага. 111 грамів. Це я показую самі великі подяки. 95 грамів. 98. 88. Ой. 97. Ось. Отакий вигляд плота GeoPride. Є менші подяки. Ось. 73 грами. 69. 77. Ну, є різний калібр. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що в нас всередині. Оце вже повністю виспівші плоди, такі темного кольору, і вони були на сонці, на чистому сонці. Він плотненький, може гарно транспортуватись. Ось, бачимо, м'якуш уже аж переспіла така медового кольору. Так, давайте розріжемо оцей ще, більш крупніший. Чудовий запах. Ось. Отакий. Ну, давайте побачимо, що в нас з соком в цьому сорті. Він, бачу, соковитий, але не хоче витікати весь в м'якоті. Ось. Ну, сок, бачите, є. Давайте попробуємо на смак. Такий смак от у нього цікавий. Є трохи таких тонів сливи з ренклодів, от чимось такий от мені сразу, як у ренклода обігу, такий аромат, дуже такий виражений, сливовий. Потім є ще якісь тони сливи алчі, можливо, якогось далекого абрикоску присмак. Сам плод солодкий, дуже смаковитий, соку багато, шкірка хрумка, і в шкірці є невелика кислинка. Ну а так, в цілому, сорт по смаку дуже-дуже непоганий. А ну давайте попробую ще переспівши ось цей. Дуже чудовий смак, але у переспівшого плода соку менше набагато. М'якуш у нього така більш мармеладна. І соку менше. У цього недозрілого трохи сорту, кажу, плоду, соку набагато більше чомусь. Вважаю, що його не слід, напевно, робити так, що він перезрівав. От повинна бути золота середина між стиглостю повнію і недозрілими плодами. По-любому. Бо мені краще на смак ось оцей. Той, що з соком, соковитий і трохи недоспівший. Угу.
Ще у цього сорта є присмак дині. О, точно, диня точно тут присутня по-любому. От присмак такої співої, класної дині. Отакий невеличкий відеоогляд по даному сорту. Кого сорт зацікавив, є живці даного сорту для окуліровки і для зимового щеплення. Кому він сподобався, можете замовляти, писати на Viber. Будемо реалізовувати в зимній період з 10 грудня по 10 лютого. І в літній період ми реалізовуємо черенки з 20 липня по 20 серпня. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Пока-пока.